Потому что это провокатор. Это провокатор, это не полиция, это не гайба. Танки нас полишали, наші же, я даже скажу, яка 24-та, 30-та бригада, полишали, оставили нас за автоматами, слава Богу, що ті мухи були, проти танків. Значить, ВЧ 06-24, батальйон «Айдар» такого вже немає. В якого був банківські реквізити, також немає. Це вже інша структура, інше керівництво. Генеральний штаб поставив свою людину до керівництва і змінили повністю весь керівний склад батальйону, починаючи від командирів взводів. Далі, в будь-якому випадку, я поїду на фронт, так як рапорт мною був написаний ще 3 дні назад.